Орбан приймає Сальвіні. Візит міністра внутрішніх справ Італії в Угорщину почався з відвідування досить незвичайного місця – забору з колючого дроту, що відокремлює цю країну від Сербії. Метео Сальвіні приїхав надії побудувати новий європейський альянс, об'єднавши сили антиміграційних партій. Однак угорський прем'єр-міністр не висловив підтримки цієї ідеї, запропонувавши скоріше для крайніх правих відкрити двері Європейської народної партії. Тим не менше, Віктор Орбан та Матео Сальвіні знайшли спільну мову в міграційній тематиці, у тому, що стосується захисту спільних кордонів.